Їх називають героями, а вони сором'язливо посміхаються. Про минулорічні події згадують неохоче, ще надто свіжі спогади про побачене там, у східному пеклі. Такого не було, щоб обстрілів не було. Завжди були обстріли, завжди була війна. Навіть в час перемир'я була війна. Дзюба – один з тих, кому пощастило повернутися живим. Донецький аеропорт військовий захищав понад місяць. Раніше ми не таку війну бачили, яку бачили там. Там, щоб всі мали там, я не знаю, аеропорт – це не аеропорт. Це здання, ми були перший, другий етаж нового терміналу тримали. В підвалі були вони, і вище теж вони були. Тобто ми не то, що в окруженні, ми знизу і зверху були в окруженні. Чоловік згадує, барикади робили з усього, що могли знайти в терміналах. Барикади в нас були, все, що було під руками. Ті ж самі монітори, там, тумбочки, ми все позволяк, ну, звукли в кучу, і це воно такі барикади були. Ми їх бачили, вони нас ні. Вони кожен день обстрілювали з танків в одну і ту ж саму стіну. Стріляли, стріляли, стріляли. Та живими з аеропорту повернулись не усі. Руїни Донецького литовища поховали під собою 53 кіборгів. Багатьох з них Дзюба знав особисто. Зайшла наша рота, це Краб, ну і хлопці там, які загинули з дорожі. Позаходили на один день чи на два, їм сказали. Все. Загинули вони всі на четвертий день. 53 чоловіка оставалося, це те, що ми по рації чули. Я в той час знаходився на метеовишці, нас підбили з Льошкою. Тобто візуально ми їх бачили, а підійти не могли. Військовий впевнений на те, що хлопці не змогли вийти з аеропорту живими, була воля Божа. Могли виходити, тоді три дні туман стояв, такий, що на 2 метри нічого не було видно. Приказ. Хоча там оставалось, ну, таке, як оця от кімната, п'ятичок. Так хлопці повиходили, 14 чоловік. Зрештою, військові все ж пішли на штурм, але, як виявилось, це було не зовсім так. Положили кучу людей. Всі погоріли, тому що, оказується, ми не на штурм аеропорту йшли, а закріпитися обратно, а не вивезти людей. Всі машини горіли з-за того, що там батку змінив, наверх машин бронірованих, зверху поставили баки з бензинами, і їх з пулемета перестрілювали, вони всі тупо погоріли. Біля аеропорту знаходилось 20 танків, котрі могли підтримати українських бійців. Проте 18 з них через технічні проблеми відійшли. 6-та рота 93-ї бригади, там возле нового терміналу є такий дом з хрестами, там де сиділи сепари, теж вся лягла, тому що техніка не підтримала. 22 січня український залізний форпост повністю зруйнували. Розвалені старий і новий термінали, розбита і злітна смуга. Військові покинули литовище. Донецький аеропорт став символом незламності українського духу, а кіборги – його захисниками. Вони назавжди увійдуть в історію України як ті, хто 242 дні утримував оборону залізного форпосту.